Наразі громадянину Російської Федерації доведеться відповідати перед законом за незаконне зберігання наркотиків, а також і за порушення міграційного законодавства. Йому 32 роки, і його затримали з кількома пакетиками порошкоподібної речовини білого кольору, яка схожа на амфетамін. Поліцейські вилучили речовину, направили на експертизу. За даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною та 6309 – це незаконне зберігання наркотичних засобів психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі на строк до 3 років.